Наче модне кафе, а насправді шкільна їдальня. В 16-й Новгородській школі повністю відремонтували буфет, замінили проводку, труби, завезли меблі. А на кухні встановили нове обладнання. Зробили це в межах програми соціального партнерства фенольного заводу «Інкор» і КО компанії «Метінвест» з селищем. Ще один приклад співпраці – дитсадок «Дивоцвіт». Тепер тут є новий майданчик з м'яким покриттям, а ще сучасний спортінвентар для ігор. В нашому садочку не було фізкультурної площадки. І ця площадка, вона сучасна, вона реалізує потреби діточок не тільки дитячого садочку, але й ЗОШ номер 17. Тому вона дуже-дуже нам потрібна була. Не нарадуються новим тренажерам і в клубі вільної боротьби. Донедавна тут взагалі не було ремонту, зізнарядь лише штанги. Та відтепер у місці, де готують атлетів, мегакомфортно. Як можна порівняти зал, когда его у нас не было, во-первых. А то, что мы получили, это просто, ну, понимаете, мы до сих пор не можем привыкнуть к этому спортивному не дворцу, а царству настоящему. Просто здесь заниматься не просто приятно, здесь хочется заниматься. Програму соціального партнерства компанія «Метінвест» спільно з фенольним заводом «Інкор» і «КО» реалізує в Новгородському не вперше. Результати тішать, кажуть чиновники. Це дуже великий важіль, який вплинув на взагалі відношення між бізнесом і владою. І це, ну, такий прояв найкращої співпраці, яка може бути. Те, що ми побачили і в дитячому садочку, в дошкільному закладі, і в загальноосвітньому закладі середньої освіти, ну, це, по-перше, вже рівень, дуже високий рівень. Олена Кульбашна каже, в місцевому бюджеті грошей на благоустрій об'єктів соціальної сфери селища не вистачає, тож допомога, а це мільйони гривень, вкрай потрібна. Програма соціального партнерства – це частина філософії компанії. Компанія несе відповідальність за розвиття суспільства. І це не разова гуманітарна допомога, це послідовна стратегічна реалізація соціальних проєктів. Обща сума бюджету разом з програмою «Преобразим» Украинский энергетик составила около 8 миллионов гривен. Я думаю, в 2020 году бюджет будет не меньше точно, чем в этом году. И мы сможем дальше реализовывать свою программу социального партнерства. Основні напрямки програми партнерства – розвиток інфраструктури, освіти, охорони здоров'я та спорту. Олександр Котельников, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».